світі існують безліч конкурсів краси та неймовірна кількість скандалів. Учасниць дискваліфіковують за силіконові груди і сідниці, за операції по зміні статі. А от у Саудівській Аравії з конкурсу краси виключили 12 верблюдець. У країні щороку проходить міжнародний конкурс серед кораблів пустелі з призовим фондом у 31 мільйон доларів. Цьогоріч деякі господарі вирішили покращити природні дані учасниць. Вони вкололи верблюдицям ботокс у губи, щоки, голови та коліна. А деякі примудрилися навіть нафарбувати своїх вихованців. Ніщо людське не чуже верблюдам.